Шановні, доброго дня. Сьогодні у нас 6 червня, пригадав. І перший раз я після висадки за 3 дні. То був зразу на наступний день, подивився, як тут, що тут. І 3 дні у нас, 2 дні був дощик, такий добрий дощик. І після того я вже тут не був. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що трошки слимаки попрацювали над помідорою. Ти бачиш? Я навіть не очікував. І тут вони, опа, приїхали. Це вам за помідорку. Бачите, пообгризали трохи помідори. Я й не думав, що таке може бути. Добре, висновки зробив. Значить, сюди треба обов'язково гранули також. Біля теплиць посипав гранулами, вимерли за одну ніч. Зараз як спостерігаю, як ці, як мамонти. Іноді десь поповзе, а то на шестця, тисячі просто. Так що низький уклін, хто придумав ці гранули. І добре, що вони є. Тому що скільки не товчи їх фізичним інсектицидом, патиком там, чи рейкою, чи ножами, всякими там пивасиками їх споювати, це кіна не буде, це дуже довго. Так, ну в принципі, по помідорці, крайні рядочки якісь бідненькі, бо там слабша розсада, ну тут побільше така розсада. Висаджена 3 дні назад, я бачу, що в принципі все в нас прийнялось. Сьогодні пробіглась моя помічниця і глянула, де ще не прийнялось, досадила. Але каже, що дуже мало досадки було тут, під поливом і під пленкою, і дуже мало досадки було на полі. Ну це, в принципі, і спрогнозовано. Чого? Тому що одразу після посадки сильно ми заливали, проливали так, щоб було в нас все good. Ну ось так. Тому бачу, помідорка була гарна, коли садили, але після посадки трошки прихворіла. Прихворіла і не така гарна. Але вона обов'язково переміниться, стане красивою і буде рости, і рясно родити. Так, ну, які в нас тут є гібриди, я не пам'ятаю їх на пам'ять, на жаль, але знаю точно, що тут половина, отак до цієї частини йде гібрид, до правої частини йде сортові. Чого? Тому що ми не планували багато сіяти, це перше. Тобто висаджувати розсадою собі. А друге, що мав, в принципі, весь цей кусок бути, гібриди, то чогось не взійшли. 8 я сіяв тисяч, і взійшло тільки десь до 5. Чогось погано взійшли. Чого, не знаю. Десь є щось на халтурі видно. А де, я знаю. Я не накрив плівкою добре торф, який посіяв. І воно, видно, там пересохло, тому що вентилятор був включений постійно. Ну, то вже не важно. То вже, як то кажуть, позаду. Зараз ми маємо тут руфус, до 1000 штук є. Потім тут є розаліза точно є. Тут є ще які в нас є бобкат. Це 3 я вже назвав. Ну, ще десь 4-5 є. Ну, то треба дивитися на бумажки, тому що не пам'ятаю. Не пам'ятаю. По сортовим то я їх пам'ятаю, бо людям продавав і дуже постійно перепитували, я хоч і давав там той прайс, але перепитували. То в принципі в нас і волове серце багато є, гарного такого. Мікада, яка мене здивувала в цьому році, дуже така гарна розсада і почала рано дуже цвісти. Саме швидше за всі гібриди навіть ранні. Подивимося, який з неї буде результат. І мені сподобалося ще, що була в нас хурма, чорний принц, також, що в нас було розжевий мед, також в нас було мобіл, санька, в принципі, ріогрант сливка, мабуть, всі назвав. Ну, цього достатньо, в принципі, щоб вам розказати, ну, щоб ви почули, що я б насадив. Так, як бачите, помідорка місцями починає зацвітати, але вона ще візьметься і візьметься. Сильно рости. Бачите, коріння вже пускає вище.
Так, що я хочу сказати? Важливо нам було посадити, пролити, і важливо нам на п'ятий день дати фунгіцид під каплю, якщо є можливість, або обільно по листу. Будемо використовувати або редоміл, або топсін, що ще я порадюся. Лишили ми два рядочки. Один рядочок на перець і один рядочок на, як його? Один рядочок на кавуни. Зрозуміли, да? Кавуни будемо через 50 см густувато, тому що десь їх треба садити. А в нас їх багато. Ну ось так. А місця мало. Бо все помідори. Ну, такий клаптик помідори. І ще, мабуть, третина цього клаптика на полі. Ну, я думаю, що в нас залишилось до 5000 кущів помідорки. Якої? Ріогран трошки, там може 200-300 штучок. Маленька вона така. Це те, що ми посіяли 1 травня. А в нас є гарна касетна в 160-й. Волове серце. До 4000. Це точно, я думаю, до 5 там буде. І все-таки я хочу ще, там в мене є одне місце, де я можу посадити. І я його посажу. Тому ось так, по помідорі в цьому році щось ми замахнулися чуть не на пів гектара. Мали садити 20-15 соток, але бачите, трохи щось ми вирішили посадити більше. Чого я так вирішив? Ви знаєте, от люди жаліються, 45 гривень розсада, 25 гривень розсада за десяток, це так дорого. І ви знаєте, що я скажу? От дивіться, одна помідора коштує 2,50 або 4,50. Одна помідора. Скажіть, будь ласка, скільки вона дасть урожай, якщо її доглянути? Ну, якщо це 2 роки назад, чи той рік 4,50, то ще там можна було щось там трошечки говорити, бо ми всі привикли до дешевих цін. Ну, коли сьогодні приходиш і сірники коштують 4,50, чи нещасне з'єднання до каплі, де прорвалося 4,50, то я собі тако думаю, що, мабуть, помідора вартіша за з'єднання або за пачку сірників. Правда, вартіша. І то люди там возмущаються, ну ладно, хай там. Дуже мало таких, кому все догода, тому не будемо про них. І до чого я веду? Я побачив, що в мене 6, ну там 5, навіть більше, там 5 тисяч є помідори касетної. І там ще є маленька така, що я в 260-ту касету посіяв, вона зараз маленька, ну корінаста така, добра, бо постійно на відкритому просторі вона росла. Да, трошечки не досадила місцями. Ясно, досадимо самі. І до чого я веду? Я побачив, що це дуже маловато продавати по 2 гривні оцю помідорку. І я зрозумів, що треба докласти ще зусиль, один день вийти з командою і закрити це питання. Сфрезувати землю в одному місці там. Сфрезувати землю. Після чого висадити і забутися. Ну ось так. Забутися в плані тому, що вона в нас є, ми не думаємо, куди її дівати. Тому що це не ціна. 2,50, навіть 4,50 на розсаду, це не ціна. Це на мою думку. 10 гривень, там 8 гривень, то ще можна про щось говорити. А коли ціна смішна, то, знаєте, немає бажання взагалі говорити про це. Ясно, коли в тебе там 12 соток розсади, там просто десятки тисяч тебе розсади, да, ясне діло, треба продавати, все, я розумію. Ну коли в тебе там цих 5-10 тисяч залишилось, то треба їх висаджувати і заробляти на плодах. Суто моя думка. Добре, біжу працювати, зараз в мене завдання таке. Це я просто проїжджав біля цього городика. Зараз в мене завдання покропити від кліща. Так, покропити від кліща наші перці, тому що замучив цей кліщ. Просто замучив. Ось так. Добре. Бачу, що тут треба просипати від слимаків, бо зовсім обнагліли вже. Нічого, я ночі тут пройдуся, просиплю. Отак. Попід город, попід низ.
І з цієї сторони, бачу, що трохи пожирали і треба досадити. Добре тоді. Дякую за вашу увагу. Будьте здорові. Скоро побачимось. Пока.